Поліція викрила чоловіка, який причетний до викрадення грошей у клієнтів автозаправних станцій. Оперативники з кіберполіції виявили, що він працював касиром торгового залу однієї заправок Львівщини. За допомогою скімера горе-працівник щитував дані з магнітних стрічок банківських карток клієнтів та запам'ятовував їхні пін-коди. Після цього незаконно копіював банківські карти потерпілих за допомогою енкодера та знімав з них гроші. Наразі триває досудове розслідування, правоохоронці не виключають, що зловмисник міг мати ще спільників.